що таке фінансова грамотність населення. А вона є в нас? Ну от. Ну, щось догадуюсь, ну. Пояснити не зможете? Ну як, можна, це треба знати. Довго об'ясняти. Якщо б знав би точно двома словами, а так прийдеться довго розказувати. Чи вважаєте ви себе фінансово грамотною людиною? Ні, точно. Хоч з цим ділом маю, то й справу, а не являюся спеціалістом. Ні, не знаю, бо ми не грамотні. Ну, а якщо навіть порозмірковуємо? Якщо ми порозмірковуємо, що таке фінансова грамотність громадян, так. Ну, то, мабуть, така фішка, з допомогою котрої можна регулювати свій фінансовий потік. Знати, куди гроші вкладувати, куди не вкладувати, де тебе обманюють, бо ще щось таке на кшталт того. Фінансова грамотність населення, я думаю, це вміння розпоряджатися своїми коштами, робити фінансовий певний план, розуміти затрати, прибутки для того, щоб правильно спланувати, в принципі, своє фінансове благополуччя, називаємо це так. Не дуже я це знаю. Ну, взагалі-то думаю, що фінансова грамотність, вони повинні знати, куди вкласти свої кошти, як з ними розпоряджатися, що їх чекає попереду. А чи вважаєте ви себе фінансово грамотною людиною? Ні, не вважаю. Тому що, перше, я не знаю, куди вкладати кошти. Живу на одну зарплату. Тому не вважаю себе фінансово грамотно. Ну, останнім часом я вирішив більше уваги цьому питанню приділяти і почав контролювати свої розходи. Не знаю. А себе вважаєте фінансово грамотною людиною? Ні. Не вмію розпоряджатися деньгами. Не зовсім. А от себе вважаєте фінансово грамотною людиною? Думаю, так. Гроші є, не жалуюсь. І вмієте їм розпоряджатися? Думаю, так. Ну, для свого віку і для своїх фінансів я вважаю грамотною. Ні, не знаю. А вважаєте себе фінансово грамотною людиною? Да. В чому це заключається? Ну, я працюю, стараюсь заробити якісь кошти, любий внесок зробити навіть в цей світ. А розпоряджатись коштами вмієте? Не дуже, чесно. Люблю тратити їх зразу. Це вміння розпоряджатися власними коштами. А може і не власними. Чи вважаєте ви себе фінансово грамотною? Ну, намагаюся дотримуватися цієї грамотності. Складаю власний бюджет, розписую первинні видатки, вторинні видатки, ну і щось на чорний день.